На Закарпатті запровадили ефективний діалог зі всіма громадськими організаціями, які представляють інтереси учасників операції Об'єднаних сил, антитерористичних операцій на сході України і надають допомогу та підтримку воїнам, побратимам, героям. При облдержадміністрації відкрили центр допомоги. Написати заяву і отримати відповідну консультацію. Відкриття цього центру, який насправді вже діє досить протягом тривалого часу, проте не мав свого приміщення, звернувся до нас, і ми винайшли можливість знайти це приміщення для того, щоб тут перебував представник центру, і безпосередньо у співпраці з працівниками департаменту соціального захисту вони надавали допомогу, приймали учасників АТО, учасників УЕЛС, членів їх родини, і спільно вирішували ті проблеми, які в них виникають в повсякденному житті. По допомогу у центр можуть звернутися учасники бойових дій та ветерани і отримати підтримку кваліфікованих спеціалістів та відповіді на широкий спектр питань. Це питання соціального захисту, медичної допомоги, психологічної допомоги, будь-яке питання, вони можуть, звернутися до співробітника центру і у співпраці з працівниками облдержадміністрації. На сайті облдержадміністрації розміщені телефони і засоби комунікації, по яких можна звернутися безпосередньо до співробітниці центру. Цей телефон 067-205-3355. Будь ласка, всі представники громадських організацій, безпосередньо ветерани ООС або АТО можуть звернутися за цими телефонами і повідомити про свою проблему, свої пропозиції. Ми їх вирішимо. Стаціонарне функціонування центру стало можливим завдяки виділенню приміщення Закарпатської ОДА. Крім того, у облдержадміністрації зобов'язуються надавати інформаційну, юридичну, методичну та іншу допомогу українському воїнству.